Всім привіт! Зараз подивимось з вами ще одне розпакування. На цей раз конструктор LEGO City синя вантажівка Monster, код 6402. Ось такий наборчик для дітей від 5 років. Як ви можете бачити, от зараз я тут у вас на екрані теж буде видно, покажу характеристики. 148 деталей, вік від 5 років. Що нам тут пропонують? Ну, от бачите, можете розмір подивитись. От, дитина грається ним. Можете на цій картинці зорієнтуватися. Ось такий класний Monster Truck. Ми вже купували різні Monster Truck. Оцей новий синій. Ще не купували. Це перший раз. Що ми маємо? Ось така машина принтована. Бачите, отут як вогонь блакитного кольору. Такий же вогонь ось у водія, запринтований на його одязі. Тут можемо подивитися зараз 3D. Щось не працює. Ага, ось запрацювало. Ось така машинка з водієм. Позаду є багажник. Тут зверху на капоті. Це для відводу повітря, мабуть. І ось такі величезні шини. Кольори сині, блакитні і жовті переважно. Ну, чорні також. Круті деталі дизайну. Вражаюча міні-вантажівка. Також нам пропонують приєднатися до додатку LEGO Builder. Дуже зручно з цим додатком. Ми вже збирали багато конструкторів. Там можна 3D-модель подивитись, стежити за прогресом. Якось тут написано збірки. Наближати, крутити у різні боки. Ну, зараз подивимося ще коробочку і наповнення коробочки. Ось така коробка середнього розміру. Кольори яскраві. Так, виготовлений набір у Данії. Тут можете подивитись фігурку розміром один до одного. Ось який вираз обличчя. Трохи прищур такий є в нього. І трошки неголений він. Зачіска з кучерів. Так, що ще? Тут можна почитати, що тут у нас, кому що потрібно, читайте. Ну і зворотна сторона ось так виглядає. Ось Monster Truck в дії. Подивимось зараз ще детальки. Ось все, що було у коробці. Чотири шини гумові. Можна руки тренувати, замість спандера використовувати. Шини гумові, все інше пластикове. Ну і інструкція, як завжди, у кінці. Перелік деталей. Так, ну і у кінці ще рекламки є. І як буде виглядати зібраний конструктор. Ось так. Тут, бачите, можна зняти ось це і побачити там водія. Там є кермо і сидіння. Ну і ось ще деталі. Ця одна була без пакетика. І пакети. Перший. Ось тут у нас шевелюра, здається. Так, водія. Другий. Чорні, червоні, тут для колес і так далі. Ну і третій пакет, який другий насправді. Ну, ви зрозуміли. Все. Купуйте. Рекомендуємо.